Останні два роки Закарпаття пасе задніх із залучення інвестицій. Основними причинами таких тенденцій обласна рада називає погану логістику та транспортну доступність. Попри це, область, на думку незалежного експерта Наталії Васильченко, конкурентно спроможна і цікава для інвесторів. Сьогодні взагалі вся Західна Україна є цікавою для інвесторів. Ну, зрозуміло, чому близько до кордону і далеко від подій, які відбуваються на сході України. Але треба дуже чітко розуміти, кого ми хочемо, що ми хочемо від інвестора, що ми можемо йому запропонувати, який продукт інвестиційний ми йому пропонуємо. Та важливу роль у підвищенні рейтингу інвестиційного потенціалу відіграє децентралізація. Саме ця реформа унеможливлює корупційні схеми, що й дозволяє залучити якомога більше коштів у регіон. Насправді це буде 50-60 громад в Закарпатті, кожна з яких буде напряму залучати інвестиції для свого розвитку. А це і є оце те, що ми говоримо, згуртованість країни, згуртованість території, згуртованість регіону, коли дуже спрощено можна буде говорити про те, що, власне, можна залучати інвестиції на цю територію. На сьогодні саме для влади питання інвестицій не є одним із пріоритетних, кажуть фахівці. Це брендинг, це промоція. Яке воно Закарпаття, чого воно цікаве, наскільки воно відкрите, чи гарантує місцева влада, обласна влада, що інвестора тут не матиме якихось проблем. Їхні показники, за скільки часу вони готові допомогти інвестору запустити бізнес від першої зустрічі про бажання і до початку роботи там чи якогось підприємства. Спікери, які сьогодні обговорюють про залучення коштів до регіону України, поки не беруться говорити, чим цікаве для інвесторів, зокрема Закарпаття. Мовляв, потрібно вивчити регіон і його сильні сторони. А за круглим столом поставили за мету обговорити створення стратегії, яка і повинна допомогти залучити побільше інвестицій до всього західного регіону.